Вітаю, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» пропонували вже РЕПам та КТП прибирати ялинки смітників на вулицях, які обслуговують, та звозити їх на переробку. Наші кореспонденти звернулися до 4-го вже РЕПу та КТП 0628, щоб дізнатися, чому ялинки не везуть на переробку, адже житомиряни вже викидають їх на смітники. На цих кадрах ви бачите смітник на вулиці Скорульського, яку обслуговує вже РЕП номер 4. А це в районі вулиці Чуднівської. Цю територію обслуговує КТП 0628. Нагадаємо, у Житомирі з 2 січня по 10 лютого усі охочі самостійно можуть здати ялинки за адресою провулок Кавалерійський. В будь-якому випадку управителі або компанія управляюча, або ЖЕКи повинні надавати якусь техніку для вивозу їх, або вони везуть їх на утилізацію, або ми пропонували свою послугу, що можуть звести всі ялинки до нас на територію підприємства. І так само в подальшому ми їх переробимо подрібнювачем гілок на щепу, що в подальшому буде використовуватись для опалення теплиць. Я думаю, що більше ЖЕКів або управителі все ж таки чекають на те, щоб максимум знесли люди ялинки, щоб не возити декілька ходок або не возити повітря. Коли збереться більшість, то їх нам почнуть активніше звозити. Поки немає. Тому я б радив у приватному сектору домовлятися з перевізником на вивіз ялинки. Наші кореспонденти дізнавалися, чому комунальні підприємства та вже РЕПи не везуть ялинки на переробку до Зеленбуду, де встановлене спеціальне обладнання. Вивозитись ялинки почнуть з понеділка, коли люди вже перестануть їх виносити, для того, щоб двічі-тричі не повертатися до того самого майданчика, саме автомобілем, який буде здійснювати вивезення цих самих ялинок та іншого негабаритного сміття. Вивезення буде здійснюватися нашими працівниками із залученням самоскидів та трактора, який буде завантажувати. Вивезення ялинок плануємо здійснювати, знову ж таки, на територію 4-ї колонії, де вони будуть перероблятися на щепу. Попередні домовленості є вже, і тому для того, щоб не возити через все місто повітря на полігон, це буде зроблено в місті для того, щоб мінімізувати затрати на цей процес. Зараз комунальне підприємство, воно здійснює подрібнення, використовує ці ялинки. До Зеленбуду? Так. З Зеленбуду об'ємів роботи достатньо, в принципі, з тим, що вони мають, тому що вони так само здійснюють обслуговування парків, скверів, таких місць відпочинку масових, де доволі таки достатньо цих ялинок, і плюс мешканці самостійно здають їх до Зеленбуду. Тому в Зеленбуду об'єму роботи вистачає, і вони просто-напросто не в змозі будуть переробити водночас весь об'єм, що в нас є в місті використаних ялинок. Вивозимо ми вже з нового року, кожного дня. І дахами возимо, і зілом, трактором. Ну, йолки, ще їх будуть тижня два точно виносити. На даний момент, ну, вже будемо так говорити, 99% вже сьогодні все забрали. І кожного дня отак. Куди ви везете ці ялинки? На свалку, на міську. А от комунальне підприємство «Зеленбуд» може їх переробляти. Ви з ними не укладаєте угоди, не вивозите їм? Немає такої вказівки, можливо? Нам сюди ближче. Дійсно, існує домовленість між компаніями-перевізниками, які вивозять крупногабаритне сміття, між управителями і тими, хто обслуговує, управляє житловими будинками, що наше комунальне підприємство «Зеленбуд» безкоштовно приймає ялинку в себе на виробничій базі за адресою провулок Кавалерійський, 13. Стосовно фактів по приватному ЖЕКу номер 4 щодо, як ви кажете, незручності їм возити ялинку. Якщо брати по відстані, то приватний ЖЕК-4 – це територія Крошні. Ну, може, якась там, не знаю, не концепція, що, може, вони в цьому причепі не тільки ялинку везуть, може, і везуть інше сміття, яке не потрібно чи не можна висипати, вигружати, навантажувати на Зеленбуді.
У минулому році на комунальне підприємство «Зеленбуд» привезли майже 1000 використаних ялинок. Про це нам сказав начальник дільниці догляду за рослинами підприємства Назарій Калиновський. Ялинки подрібнили і використали для опалення теплиць та для посипання ґрунту біля дерев, квітів та інших зелених насаджень у місті. Вночі 24 січня померла найстарша жителька області Марія Мороз. Це нам підтвердив її внук Роман Барановський. Вона була схимонахиною в жіночому монастирі в Малинському районі. Через два місяці їй мало б виповнитися 108 років. У березні 2018 року ми розповідали, що пані Марії видалили катаракту в обласній лікарні. Перше за 7 років вона почала бачити. Жінка пережила дві світові війни – Голодомор. Під час сталінських репресій застрелили її чоловіка. Монахиною Марія Мороз стала у 100 років. Попрощається з найстаршою жителькою області 26 січня. Ці кадри наші кореспонденти відзняли 14 березня, коли 106-річній Марії Мороз зробили операцію на оці. До цього жінка 6 років не бачила. Вона 7 років, десь до 7 років не бачила. Катаракта вже рахувалася як перезрівшою, вона була щільною. Праве око в неї безперспективне, тому що там була перша виявлена катаракта. І вже розвинулася вторинна глаукома внаслідок неопорований катаракт. Це було єдине перспективне око. Зараз іде період реабілітації, вона потихеньку з кожним днем відновлюється і бачить кожен день більше і більше. А це кадри зняті 26 березня. Цього дня Марія Мороз відзначала свій 107-й день народження. Дворічний хлопчик із Бердичева помер в обласній дитячій лікарні у Житомирі від кору. Діагноз підтвердила Ольга Марченко, завідуюча інфекційно-боксовим відділенням обласної лікарні. Нагадаємо, дворічний хлопчик помер 1 січня. Причину смерті встановлювала спеціально створена комісія. Про деталі від наших кореспондентів. Відбулося засідання медичної ради, де розглядався даний випадок смерті. Рішенням лікарської комісії було встановлено, що смерть наступила від кори, а саме від корової пневмонії на фоні надважкої супутньої патології. Рись, яку знайшли 21 січня в гідропарку Житомира, відправили сьогодні у зоопарк Рівного. Нагадаємо, тварину, яка лежала під гіллям, помітили працівники центру, які і викликали екологів. Ті написали листа до поліції, адже тварина занесена до Червоної книги, тому за її утримання загрожує покарання. За словами представниці поліції області Алли Ващенко, лист до поліції не надходив. Вона в досить вже доброму стані, готова до транспортування і, сподіваємося, вже їй буде на новому місці краще. Їсть виключно курятину і з таким досить хорошим апетитом. Тому це одні з таких важливих ознак, що тварина вже адаптувалася і себе більш добре почуває. Для того, щоб забезпечити належне і безпечне транспортування тварини, нашими ветеринарними спеціалістами було введено її в спеціальний седативний стан. Коли ветеринари дослідили дану тварину, коли її доставили, було встановлено, що вона утримувалась у неволі. Тому зазвичай вже такі тварини не зможуть пристосуватися до умов дикої природи і, скоріш за все, не виживуть. Тому виключно у зоопарк. Досі офіційно ніхто не звернувся з приводу того, що утримували рисі, вона в них не представила. Ну, взагалі не було ні звернень, ні ніяких офіційних документів ніхто не предоставляв. Житиме рись у Рівненському зоопарку. Тут вже є пара хижаків – самець Рижик із подругою. Житомирська тварина поки перебуватиме неподалік від них, в окремому вольєрі на карантині. У нас є невелике карантинне приміщення, де ми можемо її тимчасово перетримати до визначення її подальшої долі. Це, мабуть, тварина з природи, то вона потрібно, щоб була сама, адаптувалася. На цю годину це вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля», слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось!
За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозують. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме від мінус 18 до мінус 17 градусів, вдень від мінус 15. У Житомирі вночі очікується від мінус 15 до мінус 12, вдень від мінус 14 градусів.